Біля тихого Дунаю. Анатолій Качан. Біля тихого Дунаю, у саду старої школи, вітерець перебирає перше листя на тополі. То цілує він те листя, то рахує поцілунки, добереться десь до 200 і збивається з рахунку. А у мене біля хати вітерець гортає книжку, не навчився ще читати, та вдає, що вміє трішки. Ось він знов гортає жваво за сторінкою сторінку, видно, що йому цікаво роздивлятися картинки. Вітерець понюхав м'яту, привітався з молочаєм, та й побіг наздоганяти білий парус на Дунаї.